Нині податок на нерухомість нараховують за квадратними метрами. Його сплачують власники квартир, які мають більше ніж 60 квадратів, та будинків, що понад 120 квадратних метрів. Тепер же оподаткування хочуть прив'язати до вартості житла, каже адвокатка Майя Сергеєва. Якщо об'єкт нерухомості буде знаходитися в пределах міста, мільйонника, то вартість квартири, якщо вона буде перевищати 300 розмірів мінімальної заробітної плати, вона буде підлягати налогообложению. Если это населенный пункт менее миллиона, то оценочная стоимость такого жилья с превышением должна составить 100 размеров минимальной заработной платы. Для жилых домов это 600 размеров минимальной заработной платы в рамках города-миллионника. Если это другой населенный пункт, то 250 размеров минимальной заработной платы. Обкласти податком хочуть і навчальні заклади, парковки, недобудови, новенькі судна, яхти, спортивні човни та літаки. Натомість санаторії, оздоровчі табори, олімпійські, паралімпійські бази та спортшколи планують звільнити від оподаткування. Так держава збирається наповнити бюджет країни, вважає голова Ради учасників ринку нерухомості Дніпропетровщини Сергій Логутенко. Втім, каже, навряд чи це вдасться. К сожалению, даже теперішня ситуація сбора этого налога, она выглядит очень удручающе, и поступления от этого налога, на мой взгляд, конечно же, далеки до тех сумм, которые очень нужны бюджету в связи с дефицитом бюджета, который есть сейчас. Такі нововведення лише нашкодять українському ринку нерухомості. У цьому переконаний керівник Національної асоціації брокерів у Дніпропетровській області Кирило Жовтопуп. Все сводиться просто к тому, що определеному кругу ліц нужен они ищут дополнительный заработок. Где его взять, не знаю, где заработать, давайте обложим население. Почему? Потому что мы можем. Вот такая вот история. Позиция моя и позиция Национальной асоціації брокерів того, що конкретно этот проект, как и многие другие, абсолютно ненужная история, которая будет только вредить развитию. Україні вкрай необхідна комплексна податкова реформа, переконаний і економічний експерт Михайло Крапивко. Відтак, від новим законопроектом, на його думку, потрібно ще працювати. Коли ще в налог на розкош, який, в принципі, це налог граждан, починають втягувати юридичних ліц, де це не розкош, а средства производства, це взагалі вже нонсенс. Якщо законопроект затвердять, то платити податки за житло по-новому українці будуть з 2022 року. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».